Що відбувається з киснем? Тобто кви кисню знову бракує? Давайте я розпочну з того, з кількості споживання кисню на добу. 344 тонни кисню рідкого в день споживає Україна в закладах охорони здоров'я. 6444 40-літрові балони в день газоподібного кисню споживає Україна. Сьогодні 289 закладів охорони здоров'я автономні по забезпеченню киснем. Стоять кисневі станції, які генерують кисень. І кисню не буде вистачати, коли ми не будемо слухатись і не будемо вакцинуватись. Оскільки лікарні і ліжка – це тільки маленька частина того, що відбувається в закладах охорони здоров'я, коли до них потрапляють невакциновані люди на ковід. Щодо споживання кисню і що зараз відбувається? Досить велика кількість політики є, ну, зокрема, і в Чернігові. Але питання в тому, що кисень поставляється туди, де воно, де він повинен бути і як він повинен бути. Не можна біля лікарень поставити 20-тонні бочки біля всіх лікарень. Тому споживання кисню в лікарнях, є лікарні по 2 тонни споживають, по 1,5 тонни, а є й по 5, а є й побільше. Є лікарні, які мають 21 тонну бочку, а є 2-3 тонни. Чекайте. Ви хочете сказати, що кисню у всіх лікарнях зараз вистачає? Так, але ви ж не повинні говорити, сьогодні немає жодного пацієнта, який не отримує кисневу терапію. Але коли говорять, що кисню залишається на 2-3 дні, це не значить, що кисню немає. Кисню вистачить на 2-3 дні при такому темпі споживання. І наше завдання – привести кисень. А в Чернігові ви вважаєте, що це політична заява? В Чернігові зараз, про те, що кілька звичайно, годин. Там є координатор по області, як і в кожній області. Є координатор на Міністерстві охорони здоров'я. Це мій перший заступник, який повністю кожен раз на пульсі розуміють, куди і як доставляється кисень. В чому виникла ситуація? На регламентні роботи зупинилось 2 заводи. Які виробляють кисень медичний рідкий. На Західній Україні через технічну поломку зупинився на декілька днів завод, уже відновив ситуацію. На момент, коли заводи зупинялись на регламентні роботи, Міністерство охорони здоров'я спільно з апаратом РНБО і долученими міністерствами знайшли кисень технічний. Спокійно розуміють потребу і знають, як його перерозподіляти. Але ковід тим і підступний, штам Дельта тим і підступний, новий британський штам тим і підступний, що від нього перебіг зовсім інший. Кількість людей, які потрапляють із споживання одним пацієнтом, виросло в 5-6 разів. Якби таке споживання було на осінню 2020-го або навесні 2021-го року, у нас летальність була величезна. Сьогодні система охорони здоров'я при таких темпах споживання справляється з ситуацією.